А чи є у нашому місті заклади, у які можна приходити з домашніми улюбленцями? Виявляється, що є. Нам приємно було дізнатися, що власниця антикафе Лариса Сас навіть пропонує дітям знімати відеосюжети про чотирилапих друзів, а потім цікавинки з життя тварин переглядати з відвідувачами та друзями на великому екрані. Ініціаторами такої пропозиції стали її сини. Мене звати Сас Іван. Я також маю домашнього улюбленця, це кіт. Його звати Леопольд. Ми називаємо його Лео. Я зняв, як він грається з виноградом. Він взагалі в нас дуже комедний, і про нього можна знімати цілі серіали. Це наш кот Лео. Ми з ним граємо А ти допомагаєш підгодовувати безхатніх тварин, лікувати їх, піклуєшся про них, коли ти зустрічаєш їх? Якщо я бачу якусь бездомну собачку чи то може кіт, якщо в мене є щось, ну, поїсти, я даю їм поїсти, так. Да. А серед твоїх друзів багато таких? Я рахую, так. Багато хто жаліє таких бездомних тварин. А ти, хто хоче взяти собі додому і мати такого друга цікавого, як твій Лео? Я думаю, таких не так багато, тому що всі думають, що у нього вощі і все таке. Тобто багато проблем від тварини буде вдома і батьки не дозволять? Да, я думаю, більшість так думає, тому і не беруть. В цьому проєкті ми мали за мету навчити дітей використовувати сучасні гаджети не тільки для розваг, а й для відеозйомки, для монтування невеличких роліків про своїх домашніх тварин. У нас вони можуть прийти, поспілкуватися, навчити один одного, як саме знімати ці відеоролики, обмінюватися ним, а також можуть один одного спонукати для товаришування і для того, щоб піклуватися про бездомних тварин. Або шукати нових хазяїв нашим бездомним тваринкам, нові їхні дома і нових друзів. А незабаром встановлять дошку оголошень. Знайдено, допоможи знайти домівку. Візьміть у добрі руки. Будемо сподіватися, що серед відвідувачів з'являться бажаючі дати прихисток чотирилапим безхатькам. Безперечно, до цього благодійного проєкту долучатимуться не тільки діти, а й їх батьки. Мене звати Андрій. І у мене є домашній улюбленець, теж кіт, і його звати Фелікс. Він в нас теж дуже комедний, він була ситуація, він один раз заліз під низ машини і так проїхався від мого дому аж до роботи папи, і тільки там його замітили. Він не постраждав? Ні, він так і проїхав під машиною всю дорогу. Скажи, будь ласка, а ти знімаєш його на відео, якісь цікаві епізоди з його життя? Ну, рідко. Я так з ним граюсь, щоб знімати, ніколи навіть в голову не приходили такі думки. А тепер ти будеш це робити для того, щоб залишити спогади про такого кота і показати своїм друзям, який в тебе кумедний улюбленець? Так, звісно, тому що потім пройде час і завжди буде цікаво подивитися, який він був раніше. Тому до уваги небайдужих та волонтерів повідомляємо адресу антикафе. Місто Хмельницький, вулиця Проскурівська, 62, за вічним вогнем. Підтримуйте ці добрі починання! Прилаштуй тварину у добру родину.